Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні в нас вівторок, 10 січня 2023 року. А в нашій батьківщині Україні уже 321 день великої повномасштабної війни, яку російський загарбник приніс на нашу багатостраждальну землю. Знову, вчорашній день і ця ніч були дуже важкими для України. Спостерігається дуже потужне загострення, військове протистояння, як на лінії фронту, так і активізація обстрілів, які російський окупант наносить на всі прифронтові, зокрема, міста і села, кругом, куди досягає своєю вбивчою зброєю. Епіцентром протистояння військового стає, знову ж таки, наш Донбас і вже знані нам, відомі на цілий світ, як символи українського спротиву міста Бахмут, а тепер уже і Соледар, містечко трошки на північ від Бахмуту. Якраз вчора, за повідомленнями Генерального штабу України, ворог почав потужний наступ на Соледар. Кидає велику кількість живої сили. Властиво, місто Соледар як таке не існує. Але всі його околиці вкриті горами трупів російських окупантів. Але ворог ані на хвилинку не зупиняє своїх атак. Кожен сантиметр цієї зраненої землі вкритий, змочений, скроплений людською кров'ю. Соледар сьогодні – це є образ російського безумства, коли політичні цілі намагаються осягнути військовими засобами, абсолютно зневажаючи життя і гідність своїх власних військовослужбовців. Ворог намагається обстрілювати саме мирні міста і села, ті місця, де найбільше збираються люди. Таке враження, що, зокрема, в останні дні ворог навмисно обстрілює ринки. Тобто ті місця, де люди збираються для того, щоб можна було купити собі харчі. Під потужний обстріл знову попала наша східна Харківщина. Знову ворог обстрілює Херсон. Цієї ночі потужного удару зазнало місто Очаків на березі Чорного моря. 9 годин вчора лунала повітряна тривога на нашій Дніпропетровщині. І міста Нікополь, Марганець знову опинилися в центрі російських атак при допомозі реактивних систем. Незважаючи на кров, сльози, вогонь, руйнування, холод, Україна стоїть. Україна бореться. Україна молиться. А відповідно до наших літургійних ритмів, ми продовжуємо святкувати Різдво. Якраз ці дні називаються посвяттям Різдва. І сьогодні Східна Церква вшановує пам'ять 20 тисяч мучеників, спалених у Нікомидії. Якось так літургійний ритм відзначення Різдва Христового поєднює, з одного боку, радість приходу до нас по плоті нашого Господа, Бога і Спаса Ісуса Христа. А з іншого боку, пригадує нам всю драматичність тих обставин, які на себе особисто взяв наш Господь і Спаситель. Дивні почуття виринають в тому попрезидентстві Різдва на перше місце. Радість переплітається начебто із болем, стражданням і смутком. Але у цьому є якийсь глибокий таїнственний Божий задум щодо його власного Різдва,
щодо спасіння людини. Дитятко Ісус приходить до людини не як Бог, щоб йому послужили, не як той, що вимагає сліпої покори, страху, не як той, хто принижує чи заставляє силою прийняти його присутність. Приходить не той, хто накидає себе комусь. Він входить в людську історію як найменший спосеред людей, найслабший. Він потім скаже про себе: «Я прийшов не щоб мені служили, але щоб послужити і віддати своє життя як викуп за багатьох». Якраз ті обставини, які супроводжують Різдво Христове, начебто ілюструють цей дуже покірний спосіб присутності Бога у людині у таїнстві Різдва. Він приходить сам як слуга, входить в історію людського болю, страждання, терпіння, вигнання, втрат і болю. Можна сказати, що сам Бог приходить до людини і вписується в її ім'я, для того, щоб ім'я кожної людини вписати у книгу життя на небесах. Святі отці говорили, що можна розрізнити три моменти, три етапи приходу людини до приходу Бога до людини. Три способи, як Син Божий Ісус Христос входить в людську історію і зближається до кожного з нас. Перший етап – це Його народження між нами, Його проживання між людьми у людській природі, Його особиста божественна присутність серед людей, Його земне життя, яке розпочалося у Різдві і звершиться у Його стражданнях, смерті і воскресінні. Другий спосіб, чи другий етап приходу, постійного зближення Бога до людини відбувається у тілі Його церкви. Він сьогодні приходить до кожного з нас через спільноту своїх учнів, через спільноту християн, віруючих людей нашого з вами часу. Особливо Він вписується в наше з вами ім'я сьогодні, а відтак намагається вписати наше ім'я в книгу життя на небі через святі таїнства Христової Церкви. Зокрема, через таїнство хрещення, миропомазання. А кульмінацією присутності живого Христа між нами сьогодні у церкві є свята таїна Євхаристії, таїнство тіла і крові Його між нами. Він в першому і в другому етапі до нас приходить як покірний слуга, який начебто віддається в руки людини, стає перед людиною начебто слабкий, безборонний, віддає себе у нас і за нас. Але в третьому етапі Він прийде у своїй славі і буде судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. І цей остаточний прихід у славі нашого Спасителя з одного боку буде вінцем історії, але з іншого боку буде радісним для тих, хто Його зустрічав в попередніх етапах. Буде радісний для тих, хто дозволив Йому послужити нам, людям, хто повірив в Нього тоді, коли Він взяв на себе вигляд, образ слуги. І буде страшним для тих, хто Його тоді в образі раба зневажив, відкинув, ним погордував, чи навіть Його розіп'яв у своєму серці. Сьогодні в тому святі Різдва Христового Христос хоче разом з нами пробувати,
розділяти наші обставини історичного життя. Христос прийшов до нас у людській подобі, взяв на себе вигляд слуги, щоб своє вічне Боже ім'я вписати в цьому мученичому народі, народі України. Щоб взяти на себе сьогодні наші болі, страждання, навіть наші страхи і немочі, наші поневіряння. Він сьогодні хоче вписатися в долю кожного, кому є найтяжче. Він сьогодні плаче з тими, хто плачуть, і бореться з тими, які борються, щоб відстояти гідність людини і свободу свого народу. Ми вітаємо Його радісним привітом «Христос народився». Відповідаємо, славімо Його. Але давайте будемо славити нашого новонародженого Спасителя не тільки словами, але нашим життям, нашими вчинками, нашою з вами любовою і повагою до тих, хто сьогодні є найменший, найслабший між нами. Боже, благослови Україну! Боже, благослови наших захисників! Боже, Ти сьогодні народився між нашими дівчатами і хлопцями біля Бахмуту і Соледару, біля Кам'янського і біля Херсону. Боже, Ти, що прийшов, щоб нам послужити, дозволь нам прийняти і славити Тебе у Твоєму Різдві сьогодні між нами. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився, славімо Його.